So one event that we saw over the summer was during the Republican National Convention. Цього літа під час національного з'їзду республіканців члени команди Дональда Трампа по виборчій кампанії лобіювали скасування допомоги Україні. Яка ваша позиція щодо цього? Моя особиста позиція полягає в тому, що США повинні допомагати українським військовим. Ми зацікавлені в тому, аби Україна могла захистити себе. Це буде великою помилкою відмовляти Україні в можливості змусити Росію заплатити за її дії. Сполучені Штати критикують Трампа, який має таких радників, як Пол Манафорт, в якого є сумнівні зв'язки з Росією. Яка ваша думка? Я думаю, що це абсурд. Ви ж пам'ятаєте, хто отримав гроші з Росії? Російський банк виплатив Білу Клінтону $500 000. Це російська угода по урану, яка дала мільйонні прибутки до фонду Клінтона. І якщо хто-небудь мав фінансові зв'язки в Москві, то це був Білл Клінтон. Чи не могли б ви більше розповісти про зв'язки Клінтона з Москвою? Мова йде про багатомільйонний проєкт щодо доступу до американського урану, 10% від видобутку якого отримують росіяни. Опишіть, будь ласка, як нині виглядає підтримка Дональда Трампа в США? Думаю, зараз існує глибоке переконання в тому, що істеблішмент не впорався із завданням, що ми маємо нечесну систему, корупцію, а також, що ми повинні змінюватися, має з'явитися новий порядок. Я думаю, що ті люди, які готові до змін, проголосують за Трампа, а ті, хто налякані і хочуть лишити все, як є, підтримують Клінтон. Ви сказали новий порядок. Що ви маєте на увазі? Яким він має бути? Я поняття не маю. Ось чому це і називається новий порядок. Я не думаю, що хто-небудь з нас може уявити, яким буде світ через 10-15 років. Китай, Індія, Японія стрімко розвиваються. Ми маємо драматичні зміни в ісламському світі. В Латинській Америці величезні проблеми, а Венесуела буквально руйнується. Те, що я можу вам сказати точно, це те, що люди в усьому світі, як і тут, розчаровані своєю верхівкою, яка, здається, занурилася в корупцію, втратила зв'язки з реальністю і не здатна самостійно вирішувати проблеми. Масштаби технологічних змін і зміни в міжнародних відносинах величезні. Вони відчувають, що керівництво не в змозі забезпечити задовільний рівень життя для всіх. Люди відчувають дискомфорт. Ми бачимо, що Україна критикує Трампа, особливо стосовно його позиції щодо Криму. Він сказав, що Крим надає перевагу тому, щоб залишитись під Росією. Що ви про це думаєте? Ризикуючи стати непопулярним в Україні, я припущу, що Трамп міг сказати правду про те, що референдум в Криму був чесним, адже російськомовна частина населення складає відчутну більшість. Я готовий битися за незалежність України в політичному, а не військовому сенсі, і заохочувати США надавати їй військову і економічну підтримку для української незалежності. Але не знаю, що робитиме Європа, якщо не вдасться вигнати Росію з України. I think that fight in the political sense, I don't mean start a war. Чи будете ви боротися за Україну та сприяти її вступу до НАТО? На моє переконання, Україна має мало шансів для вступу в альянс зараз. Це може виглядати як провокація для росіян. Що ви думаєте стосовно розміщення військових сил у Балтиці? Чи позначиться це негативно на стосунках з Росією? Я думаю, що розміщення сил НАТО в Балтиці зробило свій внесок в стосунки з Росією. Деякі люди, як от міністр оборони при адміністрації Біла Клінтона, сказав, що це є великою помилкою, адже ці території вразливі місця для Росії, це небезпечно для них. На мій погляд, тепер, коли ми зробили це, і якщо ми збираємося тримати слово, треба було б добре подумати, як демонструвати свою військову міць у східній частині Балтики. Інакше ми дуже ризикуємо. Чи не думаєте ви, що з самого початку США було зацікавленим у тому, аби забрати Балтику під свою охорону? Я думаю, що це мало прямий вплив збільшення російських параноїдальних настроїв та розуміння того, що НАТО оточило Росію. Це було особливо актуальним для Путіна, який пройшов підготовку в КДБ. Він представляє покоління, яке бачило крах Радянського Союзу.
Наступний лідер, я підозрюю, буде значно менше думати про відновлення великої російської імперії. The next leader, I suspect, will be dramatically less engaged than Putin in trying to rebuild the great Russian state. And so you attract вас критикують за твердження, що Естонія – це передмістя Санкт-Петербурга. Що ви мали на увазі? I think if we are going to... Якщо ми збираємося тримати слово та дотримуватися 5 статті договору в рамках допомоги Естонії, тоді нам варто пересвідчити, що ми маємо військові сили, які б дозволили зробити це без розв'язання ядерної війни. Я сказав це колишньому секретарю НАТО. Сьогодні ми не можемо демонструвати військову міць у Східній Балтії. Жодна розумна людина не подумала б, що ми можемо. Отже, що цей крок означає? Я не хочу жити в світі, де домовленості або порушують, або переходять до ядерної зброї. Коли я був дитиною, ми жили в Німеччині, мій батько був військовослужбовцем. Тоді ми зрозуміли, що росіяни можуть вбити американських солдатів, але вони не можуть зробити це з американськими сім'ями. Це означає, що краще було розмістити не просто військових у Балтиці, а військових разом з їхніми сім'ями. Це дасть упевненість в тому, що ніхто не посміє нападати на американські родини. Чи ви не вважаєте, що це може збільшити напругу у відносинах з Росією? Думаю, їм треба сказати, що коли ви хочете бути готові давати гарантії, ми маємо бути в змозі тримати слово. Можливо, загроза цього змусить Путіна надати певні гарантії. Місіс Гінгріч, ви сказали, що багато політиків сьогодні кажуть, що... Ви сказали, що багато політиків говорять про розчарування суспільства елітами. Ви займаєтесь політикою ще 70-х років. Ви були спікером Конгресу, якийсь час займались бізнесом. Яка частка вашої відповідальності за це невдоволення, як частини цього істеблішменту, який ви зараз критикуєте? Ми програли. Ось моя відповідь. Той факт, що за останні 15-20 років світ зазнав кардинальних змін, не можна не брати до уваги. Світ зазнав більших змін, аніж наші еліти. І не дивно, що люди зляться. Вони праві, а еліти помиляються. Ви провалилися, але що ви змінили? Ви й досі лишаєтесь представником політичної еліти. Це все тому, що я відрізняюся від інших. Я прагну до змін. Ви сказали, що не хочете провокувати Москву. Чи ви боїтеся Владимира Путіна? Владимир Путін? That you said that you don't need to provoke him? Anybody who has 5 or 6 thousand nuclear weapons? Це нормально обережно ставитися до будь-кого, хто має 5-6 тисяч одиниць ядерної зброї. Я боюся Північної Кореї, вона має їх всього 20. Один ядерний снаряд, що падає на американське місто, це жах, від якого я прокидаюся щоранку. Тому що це, ймовірно, спричинить фантастичні зміни у вільному американському суспільстві. Що ви скажете тим, хто стверджує, що нинішні дебати серйозно розколюють суспільство? Дуже складно знайти спільний ґрунт, а ці почуття людей, наляканих ісламською державою та Росією, ще сильніше розколює Америку. Ми розділені. Смішно казати, що ми не розділені. Є глибоке принципове розходження між урядовими елітами, які вірять свого роду активність глобальної правової структури. Вони вірять в міжнародну торгівлю, американської економіки та вважають, що треба відкривати свої кордони для всіх. При цьому вони думають, що ми держава-нація, яка має власні інтереси, які ми повинні захищати, як економічні, так і військові. Колишній глава ЦРУ сказав, що якщо Дональд Трамп стане президентом, то, ймовірно, не буде виконувати те, про що говорив. Ми маємо вільне суспільство, в нас є Конституція, Сенат та судова система. Їм є теж багато чого сказати. Жоден кандидат президента не здатний змінити все самотужки. Пригадайте президента Рейгана. Він настільки змінив систему після Джиммі Картера, а все тому, що був справжнім лідером. Якщо Дональд Трамп прийде до влади, в нього будуть конкретні пропозиції. Він буде дуже добрим переговорником, а також знатиме, як розмовляти з американцями. Він – це початок нових суспільних дебатів про те, куди ми рухаємось. І я запевняю вас, американці підтримують його. Чи отримала зиск передвиборча агітація Трампа від хакерської атаки на електронну пошту Гіларі Клінтон?
З боку Клінтон безглуздо мати приватний сервер з понад 33 тисячами листів і не мати жодного захисту. Я вважаю, що такими діями вона саботує передвиборчу кампанію значно більше від Трампа. Чи не здається вам, що Росія стоїть за цими хакерськими атаками? Росіяни можуть грати у різноманітні ігри, але не в цьому випадку. Хакерські атаки – це забавки мільйонів, і вони можуть мати безліч причин для цього.